А от баскетбольний клуб «Металург» розпочав сезон у першій лізі чемпіонату України. Дебютні матчі команда Кирила Вікторова провела вдома з недавнім суперником у Кубку України – баскетболістами Криворізького державного педагогічного університету. Деталі обох матчів дивіться в нашому сюжеті. У першому матчі гості спромоглися повести у рахунку лише на старті поєдинку. Програючи 3-6, Віталій Тельчаров змінив лідера. Більшого баскетболісти «Металурга» не дозволили. Дмитро Сорочан домінував у 3-секундній зоні і заробив у першій чверті 10 очок. Господарі виграли стартовий відрізок 24-18. У середині другої чверті Владислав Петренко максимально скоротив відставання до 5 очок, реалізувавши дальній кидок. Гості не поступалися у показнику підбирань, не гірше закидали з гри, однак у першій половині матчу зробили аж 14 втрат, тому і поступалися 35-49. Дмитро Сорочан майже оформив дабл-дабл – 18 очок і 9 підбирань. Хорошо настроили їх. В принципі, з прошлої гри зробили правильні виводи. В першій половині хорошо ми провели, пропустили 33 очка. Где-то что-то, конечно, получилось. Ідеально не буває ігор. Є ошибки, будемо працювати, розбирати. Якщо в першій половині матчу баскетболісти «Металурга» влучили лише один дальній кидок, то після перерви відсоток реалізації вдалося покращити. Якраз таким влучанням Вадим Биков приніс «Металургу» 20 очок переваги. Господарі впевнено йшли до перемоги і досягли її 96-71. Дмитро Сорочан оформив дабл-дабл, 27 очок і 13 підбирань. Старался по максимуму делать замены. Состав сейчас у нас, как бы сказать, не сильно широкий. Молодежь сидит. Выпускал потихоньку, старался давать отдыхать. В конце дал отдохнуть ребятам. Ждем Рому Морозова, который должен восстановиться, и у нас нам будет чуть-чуть легче. Більш драматичною і навіть скандальною стала повторна гра наступного дня. Баскетболісти Криворізького державного педагогічного університету ввели у 10 очок після половини матчу і мали 11 перед заключною чвертю. В останній 10 хвилинці гравці «Металурга» кинули всі сили, щоб відігратися. І за 7 секунд до фінальної сирени Сергій М'ясоєдов таки зрівняв рахунок 90-90. Гості швидко ввели м'яч у гру, але замість фолу у нападі криворіжцям судді виписали покарання для Віталія Бикова. Арбітри відібрали перемогу у «Металурга». Підсумковий рахунок 91-90 на користь КДПУ. Насколько я знаю, у нього задач в кубці не було грати, а в чемпіонаті це наш ближайший суперник в групі, і нам ці ігри домашні дуже важливі, тому що на виїзді там буде грати гораздо тяжеліше. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.